трохи втомлені після дороги, але щасливі від незабутнього відпочинку. 40 вихованців Марноградської дитячо-юнацької спортивної школи повернулися із спортивно-оздоровчого табору. І у першу чергу своїми враженнями малеча ділиться із батьками, яких не бачила цілих 2 тижні. Дізнатися, як відпочивалось хлопцям та дівчаткам у виїзному таборі, прийшли і марноградський міський голова та начальник відділу сім'ї, молоді та спорту. Уже не первый год мы организовываем выездные лагеря на территории Межевского района, Фили, и количество детей тоже у нас в этом году больше, чем в прошлых годах, 40 человек, имели возможность оздоровиться, пожить, так сказать, в палатках, спортивных, такой спартанских условиях, поиграть на свежем воздухе. Місце для відпочинку обиралось досить ретельно. Табір базувався на березі річки Вовча, яку оточують мальовничі краєвиди та соснові бори. Загальновідомі своїм лікувальним повітрям. 40 вихованців та 5 тренерів 15 днів проводили там час, оздоровились, провели тренувальні збори та отримали масу задоволення та позитиву. Особливість цього табору у тому, що діти не жили у звичайних номерах та не ходили парами до їдальні. Вони мешкали у наметах і абсолютно усе робили самостійно. Звісно ж, під пильним наглядом тренерів, які, до речі, намагалися зробити відпочинок своїх вихованців не просто корисним для здоров'я, а й дійсно спортивним. Тож дозвілля хлопців та дівчат було ретельно розплановане. Утром були підйоми, кросики, пробіжечки, зарядочка. Були різні у нас соревновання і по футболу. Волейбол 3×3 грали, бадмінтон, стрільба із лука була, шашки проводили соревнования. Ну, в общем, как бы дітей занимали, старались как бы разнообразить їхній отдых. Більшу частину коштів на відпочинок дітей за програмою виділяють саме з міської скарбниці. Невеличку частину додають батьки. Але у той же час останні зазначають, це крихта витрат. А от емоцій у дітей на цілий мільйон. Ребенок доволен, счастливый, наверное, да, научился и рыбу ловить, и мышек ловить, и лягушек ловить. Вообще, ну, куча удовольствия, куча всех впечатлений таких, вообще такая. Ну, просто счастливый ребенок. Мы звоним, ну как тебя, ехать забирать? Не, мамочка, нет, мама, не надо, не надо, я остаюсь. Говорит, что весело, это, купался у костра. Возле костра сидел. Возле костра кушать готовили, да? Да, дрова носил. Ну, как бы это. Мне дочка была там вот, в свое время, нравится. И я там как-то, мы приезжали, мне нравится. Те, що відпочинок дійсно видався незабутнім, запевняють і самі діти. Були ми там 2 недели, грали в ігри, соревнования були, купались в річці. Мені дуже подобалось, які у нас там були конкурси різні. Мы там играли в волейбол, в бадминтон, играли в шашки. Мы там играли в игры разные, создали себе команды, друзья, там общение много было. Ці 40 дітлахів – перші ластики, які цього року відпочили за міською програмою оздоровлення дітей. Але не останні. Сейчас продолжается вторая смена в село Богородичное, это под Святогорьем, и поселок Щурово, Лиманский район, тоже у нас в этом году впервые будет организован выездной лагерь. Это программа, которую мы приняли в этом году, и она вот позволяет нам расширить такую географию мест расположения, и, соответственно, мы увеличили ассигнования для того, чтобы наши дети имели возможность оздоровиться. Усього ж цього літа у заміських спортивно-оздоровчих таборах відпочине 100 дівчат та хлопців, які підтримують здоровий спосіб життя та відвідують спортивні секції Мирнограда.